що треба робити в такі моменти, коли дійсно надходить повідомлення, чи має лунати якась сирена, звукова сирена, можливо, як діяти взагалом населенню і чи, власне, це є привідом для паніки? Ну, якщо відповідати на ваше запитання, фактично ми розглядаємо наразі другий день підряд цей алгоритм дій при минуванні освітніх закладів міста Запоріжжя. Всі вже знають, і батьки в тому числі, що і вчора було мінування, і сьогодні зранку було мінування. Дійсно, алгоритм дій, він доведений до керівників закладів, до посадових осіб, які відповідають за це питання. Він розглянутий був на комісії місцевій з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Ці алгоритми дій, вони затверджені і доведені до відповідальних працівників. Останні зміни, вони затверджувалися саме протоколом позачергової комісії у 2020 році, на сьогоднішній день вони діють. Тобто ми бачимо, що другий день підряд у нас працівники стало відповідно до алгоритму виконують ці вказівки, які при надходженні інформації щодо замінування навчальних об'єктів учбових закладів.